Блин. Я сижу в кресле уже 75 лет. Пока ты хочешь за водой. Что? Прохожие люди подкрашивают мне волосы, потому что седой я не выгляжу некрасивой. Они спрашивают: Настя, то есть женщина, почему вы тут сидите уже как 75 лет? Вас занесли в книгу рекордов Гиннесса, а вы тут сидите и сидите. Может, пора встать? А я им говорю: нет, ребятки, я не встану, пока моя подруга не принесет себе воды. Наконец-то дождалась вас. Бабуся, а вы пытый хочете? Я с собой водички взяла. Нет, милок, я пить не желаю. Я слышу твою подругу, которая пошла себе же за водой. Ну ты чё? Ну я не тільки за водою пішла, я ще просто взяла собі поїсти, бо я не їла сьогодні. Ото й, блін. Ти чо, блін? 75 років сидіти, це небагато взагалі. Действительно. Ох ти, тут є українська мова! Ой. Да. А чого? А чё нет? Та фиг я знаю. А я кудор забрать? Посмотри. Посмотри, вот я. Бабка Настя. Да ты чё? Дай подсяду. Нет, милочка. Тут я только взрослые. Ты на так вид так-то полторашка сейчас. У меня є миша. Бачиш? Миша. Миша на плечі. Я, як це, як його? Я не миша. Бруно, да, тебя... я Бруно з мишою. Ти Бруно? Еге. Тебе теж сім'я отвергла. Так. Тому я дружу з крисами. Я теж по-твоєму криса, ти що охуєла? Все, зараз пойдемо, і там буде від першого лиця. Все, здохну. Все, здохну. Я боюсь ліфтів! Да. Музло! Короче, на контрол присесть. Встать. Сейчас хочешь фокус покажу, смотри. Встань, вот присядь. Нормально сейчас, да. Ну, по ты что, дурочка, какому Пейтону? Ну, по ты что, дурочка? Пейтон — це мова програмування. Сильный человек. А комп'ютер будеш дзвонити? Пішли. Зажимай, давай. Страшні коридори. Ой. Все нормально, все нормально. Назва цієї картини Legal Mind. Я знаю, що ти проти лимонів. Демон, лемон, демон. Я знайшла ключ. Ух ти, я можу поспати. Блін, а чел, да. Уяви, я сьогодні ось так у сні ховалася від якоїсь хрені, просто. Я від Чіки ховалася, яка з ФНАФу. Годину! Ой, а чого в мене? А чого в мене? Я якщо під кроваті буду сидіти довго, я здохну? Да. Ой. Ой, блін, я случайно забралась під кроваті. Ух ты, підвал, клас! Підвал! Далеко не уходи, мене прийде бабайка і за попу укусить. Тут якийсь що тут? Півасики. Я чую тільки те, як ви базарите. Я взагалі не чую ніяких монстрів. А, стоп, мій звук вимкнений, лол. Блін. Хі-хі-хі. Та чого воно? Давай, розкривай, що це є це? Ой, якось темно. Да пошли, сориентируемся так. Смотри в оба, чтобы это крокодил разодеть, чтобы за жопу не уцепил. Нужно тут. Ага. Тут светло на крокозябру схоже, блин. Ось це вот.
подвійні лампи, кракозябра йобаю. Свет не мигал, не, потому что я, у меня плохо с графикой, подожди, я его уменьшу, не ходи никуда. Я у шафи. Я на у шафи. Я у шафи. Я не у шафи. Я надеюсь, меня больше не будет лагать. И не у шафи. Чё? Добавлю. Я надеюсь, больше не будет лагать. Не доиграешься, он тебя вытолкнет и запускать не будет. Хе-хе-хе. Галкой. Нет! Ой. Так, на нього не дивимося, так. А як його, як пройти? На задом чи що? Да. Хі-хі-хі-хі. Очі, я дуже люблю очі. Ой, він що за нами йде? Там сині. Блін, в шкаф прячься. Чо, чо? Куда? Шкаф! Да-да-да, шкаф, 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 оставайся. Реально? Чё, реально? С дороги я тут иду. Раш. Та не раша, а параша якась. Екранный режим. Ой, блин. Давай, бежи. Так, я в шафе. Ну чё, Дэвин? Та нема его, мне здається. Та помигал щас світло. Ты где? Ё-моё, блин. Ой. Шкаф. Ну ладно, шумки. Играем в бэкрумс. Весело. Ты задал... Всё, сейчас идёт. Всё, выходи. Ай, блин, а мои очи червоном засветилось. Ты задолбали ломать светло, блин. Бегалки. Да ну, прибалки. Я не люблю бегать, я не умею бегать, задолбали. Не дивись на меня, черный. Ой. Он будет. А у меня минимальное хп. Помогите. Мене пс оцей вбив. Все, пошли, давай. Вместе со мной. А вот я бы на ню бугати. Да. Да, хватит. Все, давай, я думаю, так, знаешь, да. Ладно. Тут ладно, у нас разные в начале. Направо. Направо, направо, налево. Всё, направо, направо, налево, направо, направо. Сзади. Нет, нет, а! Боже! А! Готово. Шукач? Та щось я хреново шукаю, але мене очком так подивився, я ж присіла. Приємна піца вечеря. Це типу пародія на Ісуса? Да-да-да-да. Я занадто швидко біжу. Шкаф! Ой. Чел, як я не здохла, я не знаю. Я просто, там просто зламалась якась фігня, і я така, ладно. Пізде. Він такий, пссс. А ти, блін, гавнюк. Куди йти нам? Не пискай мені. Тобі а, вон ось. Вон світиться синім, дивись. Так, я куплю себе... Слушала, пицца. У мене немає мані. Ну, накопиш потом. У меня тоже, блин, 7 теперь этих болтиков. Я просто думала, может, ну, тут, тут, я помню, є якийсь пацан, що за нова картина, вирок, є якийсь пацан, який чорний такий, з тентаклями, і він наче в магазині. Оце от після 50-ї кімнати, ти де? О, він класний, я його навіть не знаю, але він класний. Тому картина називається «Храм», ладно. Ну да, в прямому смысле слова. Так. Я за тобой иду следом, бейся мене. Нет, я не боюсь тебя. А, как у тебя глич? Мне кажется, нам надо в шкаф. Быстро иди в шкаф. Ага.
Сейчас слухай, обеда, выходи. Ты, блин, а ты сам будешь потом вот это сочинить из светлого, блин, дистав. За эти лампы взяли, то гроши платить. Чё Аля, ты? Смотри, что есть. Ух ты! А чё это? Пошли назад. 17-ю. А як ты зрозумела? У меня оно не успело прогрузиться на размытое. Грати з мінімальними текстурами корисно. Мені здається, щойно замігало світ. Пацані, пацані, ми не купили цю картину. Інтересна картина, я вважаю. Яка? От це. О, це чувак з моїх снів. Привіт. Зачини. О, там така ж на стіні. Це прям він, це прям той чувак, якого я зафоткала тоді на, як його, на стелі гори, як його сказати. Де? Іщу. Де ти? Я не бачу нічого, алло. Ей, ти де? О, нарешті. Он в дверь светится, дивись. Ё-моё, давай в шафу, де шаф? А наша? Там что спало. Я ж казала. Ой, блин, не бачу ни хрена. Искать ваши ключи, но я не хочу тратить то, что я купила. Потому что мне это потом еще надо открывать эту колбну. Я тебе допоможу. А давай. То що я ходжу з тобою хвостиком? Як... Опа, я знайшла. Давай, пошли. Цей. Ні, не сюди. Ой, блін. Ай. А, шкаф. Куда, що? Та ну, блін, ти чого на мене дивишся, улыбаєш? Ага, внук. Я померла від рашки, блін. І від цього якісь дверей, блін. І чого я такий лох?